Друзі, зараз коротко дам ситуацію по засіданню. Адвокати, захисники наших хлопців заявляють відвід суддів та наголошують на тому, що статті, за якими порушена кримінальна справа, це в жодному разі не підслідність СБУ. Це догматичні, законні правила і вимоги, що ті статті, за якими СБУ проводили слідчі дії, вони не відносяться до компетенції СБУ. Цими мають займатися інші правоохоронні органи. І відповідно, будь-які затримання, будь-які наступні процесуальні слідчі дії – не лежать в правовій площині, а продовжують, я підкреслюю, лежати в площині театральної, постановочної та максимально непрофесійної. Я зараз хочу запросити до слова лідера Азовського руху, полку Азов, лідера партії «Національний корпус» Андрія Білецького. Слава Україні! Героям слава! Ви... Зараз Сережа мене правильно поставить, так? Все. Зрозуміло. Ви вчора всі затримання бачили, так? Ми ж не стоїмо за те, щоб у нас в країні творився безпреділ і тому подібні речі. Ми не хочемо виручати тих, хто робить неправильно. Навіть якщо він ветеран, навіть якщо він воював, навіть якщо він наш товариш. Але те, що ми вчора бачили, наштовхує нас на деякі думки. Чи не занадто та для простої справи про те, що хтось комусь погрожував в 2018 році? Ви вчора що бачили на цих кадрах? От ті, які викладали СБУ. Ви бачили тігра в СБУ в броніках з зетками, з глоками, щитами, шоломами, обскорами, радіостанціями і так далі. Бачили чи ні? Бачили. Бачили варти-новатори, бачили бронеавтомобілі, на яких приїхали забирати 15 людей, у яких на всіх аж виявилося 2 легальних помпи і 1 травматичний пістолет. Бачили, так? Це було 5 серпня 2021 року, так? А 5 серпня 2014 року деяких з тих людей, які вони затримують, я бачив. А оцих всіх нарядних клоунів, яким держава накупила на мільйони, я не бачив. Чому? Тому що 5 серпня 2014-го вчора країна нас поздоровила. Вчора був офіційний день звільнення Мар'їнки. Тепер виявляється, це офіційний день в календарі України. Офіційний день в календарі України. 5 серпня 2014-го треба було звільняти Мар'їнку. І всіх нарядних, всіх тактикульних, всіх заряджених, красивих і так далі не було. Були в затяганій формі мужики з 51-ї бригади. Був підполковник Юра Фазан, який сам сів, заважили танка, тому що треба було показувати приклад. Був Азов. Були ті хлопці, яких сьогодні вони пробують такі, подібні. Окей, не ці, але подібні. Бо вони шлють меседж абсолютно всім нам. Кожному, хто зараз на вулиці протистоять п'ятій колонії, хто в 14-му, як Чілі, як Сергій Величко, як інші, ті, хто затримані, не обіцявся, як більшість харківської поліції, тоді вона називалася міліцією, не вдяг колорадські стрічки або не переліз через забор і втік від ватників, як було з Харківським управлінням Служби безпеки України. Ці кадри, вони є в інтернеті, де співробітники Служби безпеки, більшість з яких залишилися на місцях, перелазять через забор, коли руська весна наступає, і просто валить з території управління. А були ті, хто не обісралися і не обіцялися, і взяли не зброю в руки тоді ще, а прапори, барабани, зарядили ту саму
рідну нам всім кричалку і пішли протистояти захопленню Харкова. Сьогодні цих таких, як вони, кидають за грати. Сьогодні вони думають, що уже не 14-й рік, що ми укріпилися, у нас от є все нарядне і так далі. Все це нарядне, воно нічого не варто. Там є або ветерани, у яких, я переконаний, є совість, або прокинеться обов'язково, якщо вони будуть протистояти таким же, як вони, патріотам і ветеранам. Або пустишки, і більш нічого. 7 років – за великий срок. На превеликий жаль, ми повертаємося в часи Януковича, тільки невисокого зросту. Вони думають, що ми будемо на це вестися. Вони думають, що ті, хто воювали в 14-му, перелякаються автозака. Ну вони ж його бачили. Ще на Майдані всі побачили автозаки, всі на Майдані побачили таких же хлопців, тільки у них були не бірюзові берети, а тоді ще які там, малинові, так? І птічка на рукаві. Всі ці хлопці бачили, і ми всю цю історію бачили, і ми її проходили. І ми бачили інше. Вони вигадують, хто у нас криша, а хто у нас не криша. Коли падають 120-ки мінометні, ніякої криші не допомагає. І нічого, не ховалися. Трохи штани не отак витрушували і від переляку. І йшли вперед. І проходили свої. Ми своїх, ми пам'ятаємо, хто ми є. І ми пам'ятаємо, ким вони були влітку і весною 14-го року. Це наші люди, я повторюся, наші люди, не національного корпусу, не ветеранського середовища, а саме слово «наші», тобто українці, ті, які за неї тягнули, за неї готові були помирати, і за яких і ми, якщо треба, будемо готові помирати. Бо це і є єдине, що називається націоналізмом. Коли ти готовий тягнути за своє і за своїх. Ми своїх не кинемо. Якщо сьогодні тисячі, зберемо 10 тисяч. Але ми цю ситуацію не відпустимо, своїх не віддамо і їх переламаємо. Бо ламали і значно сильніших. Слава Україні! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Слава нації! Смерть ворогам!